Це Олег Гілко та Тетяна Мельникова. Чоловік та жінка з пересадженими нирками. Їм одночасно виконали трансплантацію. Для них це було неочікувано. На гемодіаліз. На гемодіаліз я ходжу 8,5 років. У черзі на пересадку не стояв жодного дня. І те, що відбулося зі мною, це як у казці. 16 вересня під час чергового гемодіалізу прийшла Тетяна Володимирівна. Каже, нікуди не тікай, у тебе є якісь документи? Я говорю, ну паспорт є. Вона каже, давай терміново і нікуди не тікай. Далі події розвивалися ще швидше. Я не знав, що робити. Зателефонував додому. Дружина привезла сумку, машина вже стояла біля лікарні. Я навіть не встиг перевзутися і поїхав у кімнатному взутті. Я дізналася, що до нас приїхав Микола Миколайович Поляков. Я пішла до нього. Домовилися на 6 жовтня, щоб стати в їхню обласну лікарню в чергу на нирку, щоб збільшити шанси, так як у мене рідкісна група крові. Потім пішла на діаліз, після чого мене запитали, яка у мене група крові. Я відповіла. Потім мені сказали, що, можливо, мене заберуть на операцію до Києва. О 18:00 пацієнти разом з професором Миколою Поляковим, який перебував з робочим візитом у Миколаївській обласній клінічній лікарні, у супроводі поліцейських поїхали до Києва. Там Олегу та Тетяні пересадили нирки. Куча врачей, куча медсестер. Купа медсестер, всі за тобою бігають, якісь аналізи беруть, обколюють. Я нічого не розумію, все так швидко. Операція пройшла успішно. Далі 2 дні в реанімації. І от я стою перед вами. Я була в шоці. Було все несподівано швидко. Після операції я розуміла, що мені більше не потрібен діаліз. Кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватися з хірургом, який робив операцію. Це Микола Поляков. Чоловік з 1992 року займається трансплантацією. Виконав більше 700 пересадок органів. Говорить, складнощів під час операції не виникало. Головне – працювати швидко та злагоджено. Функція трансплантологів задовільна. На 10-й день хворі були виписані і відправлені назад до Миколаєва. Спочатку оперували Гілко, потім Мельникову. За часом це 1,5-2 години. В цей час входить і мультиорганне вилучення органів у донора. Ним став молодий 36-річний хлопець, який помер від крововиливу у мозок. В операції було задіяно 12 людей. Після трансплантації Олег та Тетяна почуваються добре. Аналізи в нормі, говорить завідувачка Центру нефрології та діалізу Миколаївської обласної клінічної лікарні Тетяна Костененко. Результат після операції у наших пацієнтів причудовий. В п'ятницю набрали їм контроль крові, ниркових. Нирковий, як у здорових людей. Нормальна сечовина, креатинін, гемоглобін піднявся до 110. Станом на 4 жовтня 2021 року 36 миколаївцям вже зробили трансплантацію нирок. Ще більше 100 людей стоять в черзі. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.